Естафету відзначення «Воз'єднання України» підхопили і школярі Хмельницького. Майже 1000 юних поделян єдиним живим ланцюгом пройшли центральними вулицями міста до Майдану Незалежності. Так школярі показують – України не розділити нікому. Кілька сотень хмельницьких старшокласників зібралися на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Більшість, аби створити ланцюг єдності до Дня Соборності. Та, на жаль, не всі школярі. Чому, власне, сюди прийшли? Я понятия не имею, честно. День соборности ничего вам не кажет? Ну, говорили. Сегодня на историю учили. Что вы будете делать, власне, тут сегодня? Вам же про это сказали? Ходить за руки. Для чего это нужно? Єдність, мы все одной крови, да. За кем? Люди, дети из параллельных школ. Втім, більшість добре знає, чому українцям зараз, як ніколи, потрібно єднатися. Потрібно показати, що України, в тому ж самому числі Хмельницький, повинен об'єднатися. Цей день ми маємо відзначати так, як це був перший день об'єднання України. І ми маємо показати усьому світу, що ми єдині, ми спроможні боротись за себе, ми гідні цього звання і ми цілісні, ми сильні. До війни цей схід залишався як ніби. Ну, він був в складі України, але цього не було помітно, тому що вони наслідували російську культуру, її звичаї. А зараз ми повинні це змінити, щоб Україна була цілісна і соборна. Взявшись за руки, живим коридором попрямували до головного майдану обласного центру. Там під вигуки «Слава Україні» утворили коло – символ неподільної країни, щоб віднині ніхто не ділив нашої держави. Якщо раніше нас ділили по Збручу, по Дніпру, то зараз нас хочуть розділити по кримському перешийку, на Сході, нас знову хочуть роз'єднати. Завжди були сили, які роз'єднували українців. І, скажімо, на противагу українці повинні єдність показати. Подібні заходи 22 січня проводять щороку. Втім, організатори зізнаються, лише 2 роки, як школярі почали приходити на них свідомо. Змінилася свідомість наших дітей, які розуміють, що Україна – це своє, це бути громадянином України – це поважно і це гордо. Наостанок шанували усіх хлопців, що загинули на Сході, боронячи свободу та соборність нинішньої української держави, хвилиною мовчання.